На Берегівщині капітально відремонтують школу. Голова облдержадміністрації Віктор Микита повідомив, що у межах президентської програми «Велике будівництво» у цьому році стартує капітальний ремонт Свободянської ЗОШ перших-третіх ступенів. Цей навчальний заклад востаннє реконструювали ще в 1976 році. Після того робіт з покращення умов для навчання тут не було. Школярам доводилося відвідувати уроки у старих приміщеннях, що потребують оновлення та ремонту, зауважив очільник області.